Дерево 15 метрів заввишки розмістили на традиційному місці – центральній площі. Встановлюємо і робимо розтяжки, щоб не поламалося і тому подобне. Цьогоріч ялинку виноградівчани отримали у подарунок, тобто кошти на її придбання з місцевого бюджету, за словами пана Степана, не виділялися. Найбільший захват новорічна красуня викликає у місцевих дітлахів. У нас мені любить. Я вже чекаю, коли вона буде світити, бо я дуже люблю Новий рік, коли вся ця сім'я збирає за столом. Мені дуже подобається ялинка, тому що на неї вішають гарні іграшки, гірлянди і дощики. Кожен рік сюди ходжу, щоб подивитися на ялинку, як вона світить. Наступного тижня ялинку планують прикрасити іграшками, а урочисте відкриття та запалювання гірлянд відбудеться 17 грудня.